Минулої суботи в Золотоніському міському будинку культури зібралося більш ніж 500 людей. Вони прийшли, щоб підписати соціальну угоду із народним депутатом Богданом Губським. Цей документ – це гарантія того, що депутат дійсно працюватиме на людей, приїздитиме до них та щорічно в кожному населеному пункті звітуватиме про зроблене. Відвідуючи місто Золотоноша, мав неодноразові зустрічі з його мешканцями. Під час цих зустрічей дізнавався про ті проблеми, які стоять перед містом, окреслив шляхи їхнього вирішення. Вже ряд проблем почали в кварталах вирішувати спільно з громадою. Це і асфальтування вулиць, і благоустрій прибудинкових територій, і освітлення вулиць, що дуже важливо. Але з метою, щоб зафіксувати всі ці проблеми і шляхи їхнього вирішення, я підготував і підписав з громадою міста Золотоноша соціально-економічну угоду. Подібну угоду нардеп підписав із жителями Канева, взявши на себе обіцянку посприяти із вирішенням наболілих проблем. Серед них – реконструкція систем каналізації та водопостачання, ремонт доріг, встановлення освітлення, облаштування та асфальтування прибудинкових територій тощо. Я вважаю, що всі пункти важливі, що угода нам потрібна, місту Канево. Так, всі пункти дуже-дуже важливі. Я думаю, що Богдан Губський все зробить, всі пункти виконає. Особливо це стосується собак, доріг наших, які взагалі самі хуже, які є в всій Україні. Я склав соціальну угоду співпраці народного депутата Губського з громадою міста Канева. Згідно цієї соціальної угоди, я беру на себе відповідальність за вирішення цих проблем для громадян міста Канева. Громадяни будуть мати можливість контролювати прозоро діяльність народного депутата, який буде звітувати їм щорічно про свою роботу. А мешканці будуть визначати, добрий депутат працює чи ні, місце йому в парламенті чи ні. Примірник цієї соціально-економічної угоди має бути у кожного представника громади, переконаний нардеп. Тому Богдан Губський робить необхідну кількість копій та передає в кожну хату чи квартиру. Також примірник угоди можна в будь-який час взяти в громадській приймальні народного депутата, що діє в кожному місті округу.